Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, наша команда пропонує принципово нову державну політику, економічну політику, яка дозволить якісно змінити життя кожного громадянина в країні. Ми маємо абсолютно відмінні пріоритети від тих, які сьогодні нам штучно нав'язує влада. Влада, яка служить не українському народу. Судіть самі. Нам з урядових трибун постійно кажуть про якісь поліпшення міжнародних рейтингів. Команда Радикальної партії переконана, що кращий показник успіху реформ – це доходи українців, це можливість гідно жити у власній країні. Нам розповідають, що збудують успішну економіку за рахунок закордонних кредитів. Ходять з простягнутою рукою до Міжнародного валютного фонду, до Євросоюзу. Ті від нас вимагають речі, які абсолютно не відповідають національним інтересам. Наша команда Радикальної партії переконана, що треба робити ставку на власного українського виробника. Тільки це дозволить забезпечити міцну економіку і зростання доходів кожного громадянина країни. Розповідають про вимоги МВФ, а про вимоги українського суспільства, які обирали в цей зал депутатів, які обирали президента, забули? Так от давайте згадаємо про ці вимоги. Гідне життя в Україні для українців. Не їхати за кордон, поневірятися, щоб 300 євро заробити, а працювати нормально і жити у власній країні. Нам кажуть, дерегуляція – дуже модна реформа. Да потрібна людям не дерегуляція, а потрібен нормальний рівень цін і тарифів, контрольований державою, соціально справедливий, економічно обґрунтований. За це виступає наша команда Радикальної партії. Влада намагається вчергово простягнути продаж сільськогосподарських земель, абсолютно зробити вільний ринок для того, щоб могли скупити іноземці, великі латифундисти, закордонні компанії і так далі. Хочуть остаточно перетворити нашу країну на сировинну колонію. У нашої політичної сили абсолютно інше бачення. Українці – власники своєї землі. Українці на неї працюють і нормально собі заробляють на життя. Для цього наша команда запропонувала аграрно-сировинний збір, який дозволить забезпечити 5 тисяч гривень дотацій на кожну корову для фермерів. Це якісний перехід від занепаду на селі до економічного розвитку. Ви подивіться самі, в декілька разів зріс експорт зернових за останні 7 років. В декілька разів. А чи поліпшилась якість життя на селі? А чи, може, хтось розвинув соціальну інфраструктуру? А чи, може, селяни стали більше заробляти? Нічого цього не відбулося. Тому ставка на розвиток фермерства, ставка на розвиток агропереробки, випускати готову продукцію харчову, продавати по всьому світу, а не бути сировинним донором для інших країн. Влада знову і знову під різними лозунгами пропонує затягування пасків населенню. А наша команда Радикальної партії переконана, що треба робити інші ставки на детінізацію економіки, на подолання масштабної контрабанди. Тільки по лісу-кругляку за останні 5 років контрабанда перевищила мільярд доларів США. Вдумайтесь, тільки по одній товарній позиції. Тому оце треба виправляти, і це десятки мільярдів додаткових коштів до бюджету. І не треба їх брати з людей, треба виводити їх з тіньової економіки, перекривати схеми, не імітувати боротьбу з корупцією, коли антикорупційні органи використовуються як важель політичного впливу, фактично як політичні гравці. Вони мають зі схемами боротися, перекривати їх, унеможливлювати їх, а не переслідувати тих, хто не подобається. Національний банк проводить політику дорогих грошей. Фактично вони діють за вказівкою Міжнародного валютного фонду, а не згідно національних інтересів України, не згідно інтересів українського суспільства. Наша команда пропонує кардинально іншу політику. Це дешеві довгі кредити підприємцям. Більш того, не лише за рахунок коштів платників податків чи державного бюджету, а за рахунок міжнародної фінансової допомоги. Ви подивіться, коли Україна позичає за кордоном кошти, наприклад, в Світовому банку під 3,5%, під скільки відсотків українські підприємці, виробники, громадяни можуть отримати цей кредит? В 3 рази дорожче в кращому випадку. Питання, куди йдуть ці кошти? Навіщо годувати цих паразитів? Навіщо платити шалені заробітні плати в Національному банку, коли вони не працюють на український інтерес? Треба кардинально міняти грошову монетарну політику держави, здешевлювати кредити.
Це все байки, що можна обійтися нарощенням державних боргів, продажем сільськогосподарської землі, приватизацією чи дерегуляцією. Насправді треба робити ставку на власне виробництво через дешевші кредити, через створення експортно-кредитного агентства, через залучення закордонних і українських інвесторів, через механізм індустріальних парків, через прийняття законів про безкоштовне приєднання до інженерних мереж, які запропоновані нашою командою Радикальної партії, підтримані співавторами з усіх фракцій і груп парламенту без виключення. Тобто треба докорінно міняти економічну політику країни для того, щоб перетворити державу з експортера сировини, яким ми, на жаль, сьогодні є, на потужного виробника, інноватора, де буде нормою не еміграція, а де нормою буде нормальне, гідне життя, заробляти, працювати, розбудовувати власну країну і нормально жити в себе вдома. Ну це хто може з цим не погодитись? Тому це є принципова позиція команди Радикальної партії. Національна економічна політика, яка дозволить перестати Україні бути донором, стати успішною державою і реально підвищити якість життя кожного громадянина. Підтримайте цю політику. Дякую.